У Тіктоці її можна знайти за ім'ям Тануся. Тернополянка Тетяна Фундитус розповідає, створила сторінку у червні цього року, але активні перегляди почалися місяць тому. Публікує 2-3 відео на добу. 155 з тим тискоміром, бо я ті зараз його на шию начеплю. Я зараз того на карк затягну і гаплик вам всім. 150, я тобі сказала. Мені не до того. Ще як такою блогеркою я себе не дуже сильно вважаю, тому що аудиторія ще невелика, вона тільки поступово збільшується, але це було якась така малесенька певна мрія, що рано чи пізно я от щось хочу знімати і хочу з кимось чимось ділитися. Від мене багато хто це не очікував, тому що я більш така людина нейтральна. Тетяна за освітою – медикиня, а зараз мама у декретній відпустці. Разом з чоловіком вони виховують дворічного сина. Коли має вільну хвилину, продумує сценарії для відео. А тоді перевтілюється у свого персонажа – сільську свекруху Данку. Для цього, каже, використовує бабусину хустку. Якихось додаткових там перевтілень обличчя я не роблю. Буває навіть таке, що я знімаю без макіяжу, тому що ми знімаємо таку мою особу, сільську, просту, а там макіяжі абсолютно відсутні. Ну і звичайний мій халатик. Для зйомок відео використовує штатив і телефон та налаштовує відповідний фон. Головні локації її героїні – це кухня, кімната, город. Алло, Любці, що там? Як тебе справи? Та скінчились ми параболі, ще б я не скінчила, така господиня шлічна. Ну всі села, слухай. Я десь там виділа, там та Славка невістка таку варіацію повикидала. Мені та Синя казала. Що якесь голе, якимись синьошниками си, слухай, позатуляла. То таке можна? Ідея знімати сценки з життя сільської родини, каже, виникла спонтанно. Я думаю, візьму я свою сільську тематику, тому що ми росли в селі, народилися в селі, і село наше маленьке, люди один одного знають. Конкретно, що я передаю історію якоїсь сім'ї села, ні, такого немає. Її герої вигадані, каже Тетяна, а ситуації на відео – з життя. Але вже оці слова і дії, яка відбувається, це абсолютно правдива, тому що ага, там десь хтось посварився через то, там якась невістка з міста приїхала не така, там ще, там щось. І я думаю, що в більшості це вже йде оці такі слова, речення і поведінка. Можливо, більше від моєї бабусі, вона в нас така була жінка строга, ми все там все мали допомагати робити. Ми колись так з сестрою пошуткували, що нам оці бабцині речення потрібно буде записати велику книжку. А ну, я кажу, ну книжку не запишу, а в тік-ток запишу. Щоб передати мову свого тік-ток-персонажа, Тетяна використовує галицьку говірку та діалектизми. Господиня номер раз, шиковна, дуже господиня. Тому що в неї все в руках горить і все так має бути. Шлічна, як каже моя баба. По сценарію у мене є два сина. Це Мирон і Василь. Василь – старший син, Мирон – молодший, якщо вже так до точності. І у мене є дві невістки – це Мирослава і Галя. За кадром у Данки залишається її тік-ток-чоловік Петро та подруга Любця. Ну я щось хочу тобі сказати, Петре, що у нього ніц не вродило. Подивись, кілька мішків на полі. Ніц, нема мішків. Пів поля обійшов, що пару мішечків поставив. Улюблена тема її підписників – Данка у церкві, каже Тетяна. Каже, у своїх відео вона показує людей, які прийшли не стільки помолитися, як обговорити останні плітки. За церковну хустку Тетяні служить магазинний рушник. Я зав'язую свою хустину наперед, особливо з етикеткою, тому що вона має стирчати, ну, всі її мають бачити, що то типу хустина з Канади. Тетяна каже, блогерство – це її хобі. На даному етапі немає якоїсь такої мети, що потрібно набрати велику кількість підписників для того, щоб щось в подальшому мати. Я це знімаю своє задоволення. Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.